Один із відібраних у Кличка боксерських поясів тепер нічий. Чемпіона світу з боксу Тайсона Ф'юрі позбавили титулу за версією IBF. За умовами чемпіонату Ф'юрі після перемоги над Володимиром Кличком спочатку мав провести бій з претендентом на титул у цій версії – українцем В'ячеславом Глазковим, пише BBC. Натомість він підписав контракт на поєдинок реванші з Кличком. Представники британського суперваговика вже заявили, що оскаржуватимуть рішення IBF.